Яких змін потребує церква, щоб відповідати умовам сучасного світу? Такі дискусії починаються сьогодні у Ватикані. Туди з'їхалися кардинали з усіх континентів. Говоритимуть за закритими дверима, але самі теми не таємниця. Це насамперед реформа системи управління церквою. Йдеться, зокрема, і про можливість децентралізації, по суті, перерозподіл повноважень від Ватикану по місним церквам. Також кардинали і папа розглянуть питання розширення ролі жінок у церкві. Переговори за планом триватимуть 3 дні.